Корінний народ України, який сформувався в Криму і мав там понад 300-літню державність – кримські татари. Наша мова тюркського походження. Ми – мусульмани. Наша історична самоназва – кримтатарлар або кримлар. А ще ми не маємо жодного стосунку до Республіки Татарстан в Росії. Отже, хто такі кримські татари? Прапрапращури кримських татар – народи, які жили на території Криму і Північного Причорномор'я. Кімерійці, таври, скіфи у давнину, далі греки, римляни і навіть племена готів зі Скандинавії. З 11 століття Крим був частиною Половецького степу, Дешти, Кипчак. Він простягався на тисячі кілометрів від Дунаю на схід. А кипчацька мова тоді була універсальною мовою степів, наприклад, як латинь у середньовічній Європі. Монгольська імперія поклала край державі кипчаків. Вони теж є предками сучасних кримських татар, як і народи, про які я казав раніше. Найдовше в Криму існувала держава кримських татар – Кримське ханство. Майже 3,5 століття з 1441 по 1783. Кримське ханство займало територію Кримського півострова, степів Північного Причорномор'я в межиріччі Дунаю і Дону, а також земель Північної Кубані. Козаки та Кримське ханство часто були союзниками і спільно виступали у битвах проти Московського царства. 1659 року в Конотопській битві об'єднані сили гетьмана Івана Виговського та кримські татари розгромили московську армію. Гетьман Пилип Орлик у своїх пактах і конституціях війська Запорозького заповідав козакам жити з кримськими татарами в мирі. До слова, 2 десятиліття з 1711 по 1734 на території Кримського ханства була Олешківська Січ. Там зібралися козаки, які рятувалися після розгрому Січі росіянами в помсту за підтримку Івана Мазепи у війні проти Москви. За кілька десятиліть після того вже самі кримські татари пережили російське захоплення півострова. 1783 року Російська імперія анексувала Кримське ханство, і чимало кримських татар, рятуючись від російських загарбників, змушені були виїхати на територію Османської імперії. Власне, це була перша російська окупація. У 1918-му, після кількох місяців існування молодої Кримської Народної Республіки, більшовики захопили півострів, а голову уряду КНР Номана Челебіджіхана жорстко вбили. Найбільша трагедія кримськотатарського народу – депортація 1944-го, коли за 3 дні з 18 по 20 травня з Криму виселили весь корінний народ і у вантажних вагонах вивезли до країн Центральної Азії. З понад 200 тисяч депортованих кримських татар по дорозі і в перші роки заслання померли майже половина. У 2015 році Україна визнала депортацію кримськотатарського народу геноцидом. Після України це зробили парламенти ще 7 країн світу. Далі для кримськотатарського народу були десятиліття заслання і боротьби за повернення на рідну землю. З 89-го і після розпаду Радянського Союзу почалося масове повернення на батьківщину. Ну а після того, як не без труднощів заново облаштувалися на рідній землі, почалася російська окупація 2014-го. Вже третя в історії кримськотатарського народу. Масові обшуки на світанку, величезні терміни ув'язнення за тероризм, де доказами слугують анонімні доноси та книжки. Етапування за тисячі кілометрів від Криму до російських колоній. Розплата за те, що корінний народ не зрадив Україну. Це кадри з наймасштабнішого протесту проти російської окупації Криму. 26 лютого 14-го на заклик Меджлісу вийшли тисячі кримських татар. Далі була підтримка українських військових у заблокованих частинах. Мирні акції протесту. Після російської окупації тисячі кримських татар знову вимушено виїхали з Криму. З 2021 року кримські татари
караїми і кримчаки на законодавчому рівні корінні народи України. Маємо спільне минуле, перемоги і втрати. Разом переживаємо важкі часи і в єдності будуватимемо спільне майбутнє.